Це земельні ділянки поблизу Корицького цукрового заводу. Днями міська рада цього населеного пункту передала їх у користування жителям райцентру. Проте зробили це депутати міськради з порушенням закону. Принаймні так каже місцеве населення. Громадяни, коли звертаються у Корицьку міську раду, їм відповідальні працівники Корицької міської ради не надають роз'яснюючу роботу. Вони їм не роз'яснюють, що вони мають право на цю безкоштовну приватизацію в межах 10 соток. І дають їм зразок заяви, що громадяни нібито добровільно звертаються із заявою про надання їм в оренду земельної ділянки, надання в оренду під житлову забудову. Оренду під житлову забудову жителі Корця укладають на 11 місяців. Валентина Топорицька переконує, міська влада змушує людей підписуватись під цими договорами. Після того, як заключений договір на оренду земельної ділянки, міська рада подає у податкову інспекцію інформаційні листи про укладені договори оренди, в тому числі і ті договори, які заключені на 11 місяців. Податкова інспекція виписує податкове повідомлення рішення громадянам, які обов'язкові для виконання на протязі 60 днів. Якщо людина не заплатить орендну плату, їй нараховують штрафні санкції. Людина ж не має достатніх правових знань, вона не знає. Той, який пояснює, договір укладений, ти зобов'язаний платити. За так звану оренду земельної ділянки люди платять по 200 гривень в місяць. І лише тоді, коли на сесії Корицької міської ради депутати затвердять проект землеустрою під забудову, власник земельної ділянки бере її у безкоштовне користування. Корицькі міські обранці власне рішення про здавання ділянок в оренду пояснюють просто, аби запобігти спекуляціям. Було прийнято рішення надати людині в оренду. За цей час людина мала поставити фундамент і реально показати, що вона будується. І коли це все, коли ми виїжджали, комісія дивилася, да, реально почалося будівництво, тоді людина подавала документи на те, щоб вже взяти в безоплатну кучу у власність. Експерти кажуть, законодавством не передбачено, щоб земельні ділянки віддавались в оренду. Проте, якщо це рішення міської ради, то воно має право на існування. Якщо Корицька міська рада прийняла це у вигляді рішення і за нього проголосували депутати Корицької міської ради, то, очевидно, воно має право на існування. Через те, що дуже багато спекуляцій щодо земельних ділянок, і коли вони бачать, що вже розпочали будівництво на тій чи іншій земельній ділянці, вони мають право його передати власність. Хоча і тут не застраховані від спекуляцій. Людина реєструє незавершене будівництво, наприклад, поставила фундамент і так само має право передати земельну ділянку і продати її. Втім, Світлана Богатирчук-Кривко запевняє, якщо рішення і є незаконним, прокуратура має обов'язково його оскаржити. Своє слідство розпочали і корицькі міліціонери, до яких звернулися жителі цього райцентру. Згідно звернень громадян Топорецьких щодо укладення міської ради незаконних договорів під час виділення земельних ділянок відкрито кримінальне провадження. По провадженню здійснюється досудове розслідування, проведено великий об'єм роботи, але наразі там призначено ряд експертиз, саме чи правомірні ті договори, чи неправомірні. Щось детальніше сказати ми на даний час не можемо, через те, що коментувати хід досудового розслідування я не маю права. Тож, чи знайдуть правоохоронці порушення у діяльності корицьких депутатів, стане відомо після завершення розслідування. А тим часом люди і далі продовжують платити за оренду, не знаючи, чи правомірно. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.